У першому турі другого етапу прем'єр-ліги клуби Кіровоградщини грали вдома. Зірка приймала Кам'янську Сталь, Олександрія – Одеський Чорноморець. Подробиці Ігорю у репортажі Олександра Сметанка. На першому етапі чемпіонату кропивницька команда двічі обіграла Сталеварів з рахунком 1-0. У третьому поєдинку перемогу святкувала остання команда прем'єр-ліги. У першій половині тайму у господарів двічі міг забивати Дмитро Білоног, але не реалізував виходи один на один з Германом Паньковим. На 37-й хвилині рахунок відкрив нападник Сталі Орест Кузик. На останній хвилині тайму після розіграшу кутового захисник кропивничан Кирило Дришлюк невдалим пасом організував швидку контратаку на власні ворота. Максим Задирака віддав передачу на бразильця Джонатана, який ударом у дотик забив другий м'яч. Після перерви зірка відіграла один м'яч. На 53-й хвилині Іван Цюпа ударом головою замкнув подачу зі штрафного. Зрівняти рахунок кропивничанам не вдалося. Не вдалося нам нічого з того, що планували. Некоторі футболісти випали відкровенно з гри, не попали в неї. Много претензій у мене к своїм ребятам, але, опять же, оставлю це в роздівалці, будемо виясняти, будемо далі двигатися далі з тими футболістами, які хочуть допомагати команді і способні це робити. Не зуміла виграти Олександрія. Підопічні Володимира Шарана у грі з одеським чорноморцем володіли перевагою протягом усього матчу. На завершальній стадії атак схибили Артем Сітало і Сергій Старенький. А на 74-й хвилині господарі залишилися у меншості. Артема Сітала вилучили з поля за грубу гру. Голів глядачі так і не побачили. Втретє у сезоні Олександрія та Чорноморець розійшлися миром. Після домашньої нічиєї олександрійці залишилися на 8-му місці. Зірка після поразки від Сталі – 9-та. Олександр Сметанко – День за днем.